Привіт, мене звати Саша. А я Володя, і сьогодні ми поговоримо про насильство. Що це таке, яким воно буває і як від нього захиститись. І якщо ти думаєш, що тебе це не стосується, не поспішай закривати відео. За даними ОБСЄ, постраждалими від насильства в Україні є 67% жінок у віці від 15 років. І тільки кожна шоста з них звернулася по допомогу. Ти точно не раз чула, що дати ременя дитині, наприклад, навіть корисно. Вона від цього тільки слухняніша і взагалі це не насильство. А посадити когось під замок – дуже ефективний метод виховання. Напевно, тобі знайомі історії про напрочуд турботливих партнерів та партнерок, які контролюють всі витрати або вимагають звітувати про кожен крок. Що тут не так і як розпізнати потенційно небезпечну ситуацію? Давай розбиратися разом. Карантин змінив наше повсякденне життя. Замість школи, університету та роботи, багато хто з нас змушений цілими днями сидіти та працювати вдома. Зате можна більше часу проводити з родиною, разом займатися домашніми справами і ближче спілкуватися. Звучить непогано, але не завжди це на краще. За статистикою, карантин збільшив напругу в родинах. В ізоляції постраждалі змушені залишатися разом з тиранами постійно. В результаті кількість звернень з приводу домашнього насильства збільшилася на 30% у світі, за даними ООН, та на 40% в Україні, за статистикою кількості звернень МВС. А скільки людей про це не заявляють? Не всі навіть усвідомлюють, що насильство взагалі відбувається. Удари залишають сліди, а після погроз чи принижень синців не лишається. Та це все одно злочин. І щоб йому протидіяти, найголовніше – навчитися його розпізнавати. Якщо партнер, чоловік або хтось із батьків ображає тебе, залякує, погрожує, контролює усі твої дії та обмежує свободу – це психологічне насильство. Якщо ти бачиш, як б'ють або ображають рідну тобі людину, це теж психологічне насильство. Якщо близька людина, з якою ти мешкаєш, забирає твої документи чи гроші і не дозволяє ними користуватися, забороняє вчитися чи працювати, або навпаки, змушує до роботи, обмежує тебе у їжі чи доступі до медичної допомоги, виганяє з дому чи відбирає особисті речі – це економічне насильство. Штурхани, ляпаси, опіки, побиття і будь-які травми – це все фізичне насильство. А ще коли тебе змушують пити алкоголь або вживати наркотики, коли не випускають з дому або навпаки кудись перевозять проти твоєї волі. Сексуальне насильство також можливе в родині і не обмежується зґвалтуванням. Будь-який примус до сексу, небажані торкання, тиск, шантаж чи погрози – це насильство. Докладніше про це ми розповімо в окремому випуску. Такі речі часто називають просто сварками. Мовляв, нічого страшного, сімейна справа. Та якщо тобі знайомий, бодай один із цих пунктів, ти боїшся та не відчуваєш себе у безпеці, пам'ятай, ти маєш право на допомогу. Закон України про запобігання та протидію домашньому насильству захищає тебе і чітко говорить – фізичне, психологічне, економічне та сексуальне насильство – це злочин. І кривдник несе кримінальну відповідальність, а ти натомість маєш право на безоплатну правову допомогу. Щоб отримати підтримку та поговорити просто зараз, телефонуй за номером урядової гарячої лінії на екрані 1547. Лінія безкоштовна і не бійся! Ця розмова конфіденційна. Не мовчи. Розкажи про проблеми тим, кому довіряєш. Зберігай фото, записуй аудіо та відео розмов, погроз, тиску чи шантажу. Це твої докази. І пам'ятай, насильство не твоя провина. Ти нікого не провокуєш і не несеш відповідальності за чужу агресію чи тиск. Поважай себе та інших. Підписуйся на інстаграм «Бийся як дівчина». До нових зустрічей в ефірі.